11 лютого ми відсвяткували день народження Даринки Хмарної. Їй виповнилось 3 роки. Мама Даринки, пані Оксана Хмарна, вітає свою донечку і передає для неї такі слова. З днем народження, донечко Люба, найрідніша зірка ясна. Хай в житті тебе сонце голубить і цілує у щічки весна. Хай гладенькими будуть стежинки і збуваються мрії щораз. Не затьмарюють погляд сльозинки, та ніколи не буде образ. А сьогодні в вечірньому небі лиш тобі буде сяять зоря. Проси в неї долі для себе, моя квітко, надія моя. Ми також приєднуємося до щирих привітань пані Оксани і хочемо побажати. Хай росте здоровим твоє немовлятко, хай його охороняють з неба ангелятка. Хай Господь готує неважку стежину для твого дитятка і вашої родини. Також нагадуємо і вам, шановні телеглядачі, якщо хочете зробити незабутній подарунок друзям та рідним, надсилайте до студії нашого телебачення найщиріші слова привітань та поздоровлень з днем народження, іменинами та іншими урочистими подіями вашого життя. За детальною інформацією просимо телефонувати 773-317-0904.